На сьогоднішній сесії з 40 депутатів були присутніми 22. Головував на засіданні секретар міськради Олександр Брикало. Першими розглянули питання про внесення змін до рішення міськради від 30 січня про міський бюджет на 2014 рік. Согласно распоряжению Донецкой областной администрации 24 октября этого года бюджету города Димитрова выделены дополнительные средства в виде субвенции на строительство, реконструкцию, ремонт и содержание улиц и дорог коммунальной собственности в сумме 384,9 тысяч гривен. Мы их вносим в доходную часть бюджета. По загальному фонду було вирішено використати неосвоєні кошти на нагальні потреби. Зокрема, 61 тисячу гривень – на зарплату працівникам парку культури та відпочинку, 21 тисячу – для закупки запчастин та ремонту машин швидкої допомоги, 285 тисяч гривень – управлінні комунальної власності для проведення поточних ремонтів доріг, ліній зовнішнього освітлення, опиливку дерев та установку лічильників. По специальному фонду предлагается использовать неосвоенные управлением коммунальной собственности средства в сумме 111 тысяч гривен на приобретение ими же техники для сбора твердых бытовых отходов как софинансирование к средствам областного бюджета. За счет бюджета развития специального фонда предлагается выделить средства в сумме 12 тысяч гривен для приобретения компьютерной техники управлению социальной защиты населения для более комфортабельной работы в свете сегодняшних у них больших конференций. Говорили на сесії і про хід підготовки об'єктів житлово-комунального господарства до роботи в осінньо-зимовий період. Почали готуватися до зими ще навесні, тому станом на 15 жовтня весь житловий фонд і об'єкти соціальної інфраструктури Димитрова були готові. Найбільшу увагу при підготовці до опалювального сезону приділили тепло- і водомережам. Коммуникации теплосетей были подготовлены в полном объеме. За летний период была проведена замена и ремонт 2,4 километров трубопроводов разных диаметров. По водопроводным сетям в ходе подготовительных работ было отремонтировано свыше 4 километров водопроводных сетей. Все насосные станции, очистные сооружения были готовы и на сегодняшний день работают, готовы к эксплуатации. Основною проблемою залишається нестача коштів на проведення капітальних ремонтів житлового фонду. Тому у нинішньому році були проведені поточні ремонти. Жителі активно залучалися до програми дольової участі 50 на 50. У центрі уваги на сесії опинилася і міська програма забезпечення житлом дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування. Нині на первинному обліку у місті знаходиться 150 неповнолітніх. Цьогоріч житлові права захищено 54% з них. В минулому ж році цей показник був нижчим – 48%. Всього на квартирному учеті на сьогоднішній день состоїть 43 чоловіка. І якщо в прошлые роки виділялось для цієї категорії дітей по одній, дві, максимум три квартири, то в цьому році вже виділено 7 благоустроєних квартир. Є й певні труднощі. Зокрема, виросла майже на 10 тисяч гривень в порівнянні з минулим роком заборгованість з оплати комунальних послуг та енергоносіїв тих квартир і будинків, власниками яких є діти, що перебувають на повному державному забезпеченні. Збільшилась до 9 і кількість розбитих квартир, що належать дітям-сиротам та позбавлених батьківського піклування. А отже, їм мають підшукати краще житло до того моменту, як вони досягнуть повноліття.